США непохитно підтримують суверенітет України в умовах російської агресії. В цьому держсекретар Ентоні Блінкен запевнив главу МЗС України Дмитра Кулебу під час телефонної розмови. Він закликав українських можновладців, попри все, продовжувати реформи. Блінкен також висловив співчуття із приводу недавньої загибелі 4 українських військових. Міністерство оборони США стурбоване ескалацією на Донбасі. Вашингтон знає про пересування російських військ поблизу кордонів України. У Держдепі вважають, такі дестабілізаційні дії Росії можуть звести нанівець досягнення щодо миру.